На популярній американській платформі Netflix стартував третій сезон фантастичного серіалу «Дивні дива». В основі сюжету історія групи підлітків, що зіштовхнулися із монстрами з іншого виміру, які тепер загрожують усьому світові. Як повідомляє видання Deadline, одна з головних героїнь Міллі Бобі Браун, як і її однолітки колеги по серіалу, отримували $30 000 за кожен епізод перших двох сезонів, тобто усього $510 000 за 17 серій. Та актори переглянули умови співпраці з платформою, і третій сезон зустрів їх гонораром у $250 000 за епізод. Тож цього разу за свою роботу дівчина отримала $2 000 000. Крім того, Міллі працює моделлю та знімається у повнометражних фільмах. А значить, її прибуток від «Дивних див» – це лише невелика частина заробітку зірки.